З гарячих точок сходу повернулися додому бійці Львівського прикордонного загону. Близько 3 місяців 300 людей охороняли кордон на Харківщині та Луганщині. Напередодні їх зустріли щасливі, рідні та близькі. Бачили вояків і наші кореспонденти. На плацу військової частини Львівського прикордонного загону 300 хлопців. Звідси в березні вони вирушили на схід. Тепер повернулися, як і 3 місяці тому, співають гімн України. От тільки тепер зовсім інакше. Спочатку вони охороняли кордон у Харківській області, потім їх перекинули до Луганської. Саме вони 22 травня вступили в бій з терористами на пунктах пропуску Станично-Луганське. Не здалися, не зрадили, дали відсіч і вижили. Була команда до бою, коли приїхала вже група реагування, вона там доповіла, що були люди на 2 бусах. Біля 10 чоловік, був виставлений міномет. Згадують, як облаштовувалися на новому місці служби. У березні, коли ми приїхали туди, було трішечки холодно. Ми жили. Змушені були швиденько налаштовувати свій побут у палатках, організувати буржуйки, щоб вони гріли, топили. Досить таки непогане палаточне містечко ми передали тим хлопцям, прикордонникам, які приїхали нам на заміну. Рідні бійців нетерпляче чекають моменту, коли можна буде обійняти своїх синів, чоловіків. Дуже горді за цих хлопців. Показали свою мужність, героїзм на легких умовах, але з піднятими головами. 10 днів відпочинку – це все, що їм дали. Але цілком ймовірно, що буде наказ. Завтра, післязавтра, через 3 дні відпочинок закінчиться. За наказом – убій. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область.